8 година в Ізраїлі, що приємно в Україні, теж хотів би я сказати вам весело, але погода у нас зимова. Будете сміятися, як і в Україні. А це означає, що на хвилях першого радіо музично-пізнавальна програма «Фафаляля». Ми слухаємо і впізнаємо чарівний світ української музики. Я не знаю, чи відкрию вам велику таємницю, але «Фафаляля» – це те місце, де збираються справжні, справжні друзі. І тому, як завжди, кажу РФТОВ, шановні, агітновин, дорогі, добрий вечір, кохані. Як завжди у цій порі в студії першого дядя Діма і дядя Женя. І ми, як завжди, запрошуємо весь світ в українську музику. Ми вітаємо слухачів, які знаходять нашу програму на хвилях 89.1 в Ізраїлі. А хто хоче напряму з нами поспілкуватись там або написати, що пліз прямий ефір на офіційній сторінці першого радіо у Фейсбуку. А якщо ви вже зайдете, так будь ласка, лайки, вподобайки і обов'язково напишіть щось приємне, якщо у вас щось приємне на душі. Друзі мої, я хочу запропонувати вам пісню, яка хоч і була написана і записана дуже давно, але вона не втратила своєї актуальності. Ви зараз от послухаєте, і ця пісня про славне місто Харків. В свій час харківський композитор Олександр Мірошниченко і аранжувальник Геннадій Пугачов створили цей своєрідний гімн рідному місту. Пісня, яка в 2009 році в Австралії, на секундочку, навіть увійшла в проєкт Love City – кращі пісні про міста світу. А тепер буквально декілька слів про виконавець цієї композиції. Жіночий гурт «Чарівна». Уявляєте, яка назва гарна. Основа творчості від народної пісні до старовинного романсу та якісні речі, які написані були сучасними композиторами. Дівчат четверо, тому чотирьох голоси викладені і частенько з використанням джазових гармоній. Чарівна брала участь у багатьох фестивалях, конкурсах, концертах і в Україні, і за кордоном. Це і Німеччина, і Північна Америка, і багато інших країн. Я звертаюся до всіх слухачів, а в першу чергу до харків'ян, які живуть в Ізраїлі і в інших країнах. У вас є можливість знайомитись з творчістю Чарівної. Заходьте на їх ютуб-канал, пориньте у «Чарівний світ» колишньої столиці України, Харків. А може хтось не знав, так я вам кажу, Харків. Був час, коли Харків був столицею України. Зараз пісня, яка називається «Місто моє», гурт «Чарівна». Thank you.
вечір, рідна Україна! Вам палкий привіт від Нафталіна. Фа-фа-ля-ля. Як кажуть у нас на Ізраїльщині, все буде фа-фа-ля-ля. Фа-фа-ля-ля! Перше радіо. Всегда з тобою.